Вже другий за тиждень у Львові запустили ще один зручний сервіс із виклику таксі. Львів'янин Володимир частенько користується послугами машини з шашечками. Він айтішник. Певен, що більша конкуренція між службами таксі, то більше це на руку користувачам. Нижчі тарифи і вищий сервіс. Викликати таксі через аплікацію набагато зручніше, тому що тобі не треба спілкуватися з оператором, тратити на цей час. Ти бачиш зразу, де є машина, через скільки вона буде. І це мінімізовує помилки між твоїми точками пересування. Скільки водіїв вже підключилися до сервісу Uber у Львові, наразі комерційна таємниця. Але представники компанії визнають, що на старті водіям доплачують за кожне замовлення. Так звані бонуси. Запевняють їхні конкуренти не служби таксі, а радше власники приватного транспорту. Вартість пального, обмежена кількість паркомісць, лише сприяють розвитку такого сервісу. Середній час подачі в Україні ми знизили з 9 хвилин до 4,5, але це ще не межа, тому що, наприклад, у Сан-Франциско середній час подачі – це всього 2 хвилини. Після скандальної появи у Львові Яндекс.Таксі у ратуші вітають здорову конкуренцію на ринку таксоперевезень. Близько 10 тисяч львівських водіїв таксі мають вибір. Ми, безперечно, підтримуємо тільки ті компанії, які працюють для України, які поважають Україну і які поважають наші закони. Uber працює у 500 країнах світу. В Україні сервіс активний вже у Києві, Одесі та Львові. Львівські таксисти, які працюють без мобільних додатків, геть не оптимістично сприйняли запуск другого за тиждень інтернет-сервісу з виклику таксі. Певні, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Ціни впасти не можуть, тому що прив'язка цін вона пов'язана з доларом, євро. Тому що відповідно бензин, запчастини, обслуговування. Значить, якщо якісь фірми хочуть депінгувати, понятно, завдання їхнє зробити монополістами. Що таке монополіст? Він спочатку демпінгує, а потім, коли він старається усунути інших, він починає підтягувати ціни. Володимир зізнається, викликати машину Uber сьогодні йому не вдалося. Водій скасував замовлення. Сподівається, надалі сервіс буде працювати коректніше. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.